Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І зараз ми говоримо про чотирилапих під час війни, яким тваринам у Дніпрі потрібна допомога. В чому ще є так проблема наразі? Сьогодні в наших гостях Оксана Семехіна, керівниця благодійної організації «Фонд права на життя», та Ігнат Шаповал, волонтер. І, власне, в нас сьогодні кішечка Ліза та собачка. Як звати собачку? Лісі. Та собачка Лісі. По-перше, почуємо їхню історію цих тваринок. Пані Оксано, вам слово. З ким ви сьогодні до нас завітали? Хто дуже так боїться та переляканий? Доброго дня. У цей скрутний час ми не знали, що буде такі сумні історії, які трапляються з тими, хто вже виїхав. Виїхав з міст, де зараз бойові дії. Виїхав, врятував себе, родину, своїх тварин. Але, приїжджаючи до нашого міста, ця сумна історія закінчується тим, що вони приходять до ветеринарної клініки з проханням присипити чи оставити малечу свою. Ось з нами кішка, вона Ліза, ось дивіться, яка гарна дівчинка, крупна, велика, слухняна. Їй 19 років, але вони дуже плакали, дуже прохали. Ну, на кого її покинули, ми не знаємо, що це з людьми таке робиться, тому що вони поїхали далі шукати мирного життя собі у іншу країну, але залишили. І ми не маємо нічого для цієї кішки, окрім забрати у свій притулок. І сьогодні на ранок я ж її забрала вже з ветеринарної клініки, вона поїде у притулок зараз. Кішка в шоці, і я не хочу її колоти, якісь заспокоюючі, що. У нас є тільки те, що ми розуміємо, як її звуть. У нас є трішечки корму, якого годували, і напшикали тут місце, де вона сидить. Це такий спеціальний препарат, щоб вона спокійніше була. Тобто тваринка попаде у притулок, у великий наш притулок, де дуже багато котів. В неї, на жаль, не буде окремої кімнати, вона попаде зараз в велику локацію з кішками, але ми дамо їй спокій, дамо їй їжу, яку вона звикла, і я більше ніколи її не віддам тим хазяївам, які її покинули. Вона з Маріуполя. Так, це кішка з Маріуполя, їй 19 років, да. Вона дуже-дуже така, ну кішка щастя вона ж, трикольорова. Ігнате, ви сьогодні також з чотирилапим другом. Розкажіть про нього. Да. Ну, к сожалению, історію именно этой собаки я не особо знаю. Пусть, может быть, лучше Оксана расскажет, потому что я сейчас очень занят, эвакуацией людей занимаюсь. Я с утра до вечера катаюсь, поэтому ну, именно эту собаку я вот, правда смутно помню, если вопрос конкретно в этом. Це у нас Ліся, да, в притулку. Ігнат просто знає усіх собак, яких ми рятували, які взовні в притулку. Бо що Ліся живе в кішкиному домі, з кішками рятується від навколишнього середовища. Та єдина собака, яка мешкає в дуже великій кількості кішок. Разом з ними спить на кроваті. Ось. А і Лісі – це кішка, яку тут у мирні часи жителі будинку рятували. А от, але голова ОСББ казала, що не повинно бути на території ніяких собак, нікого. І ми надвечір встигли врятувати, поки вона хотіла якусь реакцію на це зробити. І Ліся в нас така, вона телезвізда, тому що вона була на усіх ефірах. Але, на жаль, жодна людина за 2 роки не приїхала її взяти. Чи на якийсь там термін подивитися, як у родині вона буде, чи дати прихисток їй назавжди. Скільки я робила рекламних постів, возила її на всі телеканали, ні разу не ніхто. Може, їй така доля. Наскільки наразі роботи волонтерам, зооволонтерам так побільшало? Адже у нас в нашій області, в нашому місті є і так дуже багато тварин, які і так потребують допомоги. І плюс, до того ж, величезна кількість до нас тепер ну, привозять, евакуюють, приїжджають люди з тваринами, які лишають їх просто в притулках. Наскільки вони переповнені? Це жах, тому що єдиний шлях є зараз їх дати прихисток – це притулки, це, мабуть, зооконтроль, це ветеринарні клініки стаціонари, які ми кошти витрачаємо, щоб вони там перебули день, два, три. Це мої знайомі, це люди, які я їм довіряю і можу дати на декілька час тварин. От ми з Ігнатом бачимо якусь проблему і немає часу роздумувати, тому що у нас є це термін до 9 години вечора тварину рятувати.
ну, встигнути, да, до комендантської години і щось зробити. Ну, ось які в нас справи. Вам слово, що найбільше болить? Болить, що я на сьогоднішній день вже вынужден признати, що я не справляюсь з перенасиченням цієї проблеми. Тобто я їжу, допустимо, там в Донецько-Луганську область за людьми, і я вижу животних, які бігають по вулиці, я розумію, що тупо все. Ну, тобто вже нет ні времени, коли обстріли йдуть вокруг. Ну, уже приходится расставлять вот такие ужасные приоритеты. Если в мирное время я никогда мимо не проезжал животных, не сбитых, не просто бродячих там с ошейниками, то сейчас ты понимаешь, что у тебя уже выбор. Либо там автобус, грубо говоря, людей, либо собака, которую там я вот банально на днях пытался там такого переводника хаски поймать. 5 минут уделил, все, я не справляюсь, и мы уехали. То есть какая дальше судьба собаки, это ж... Важко дуже піймати тварину, яка налякана, правильно? Ну ось дивіться, сьогодні до мене прийшла посилка, я її чекала десь 2 тижні. Оця посилка – це чіпи. Те, що ми голосно усі кричали останні 5-10 років, будь ласка, тварин треба реєструвати. Ми можемо рятувати вашу тваринку. Да, усі налякані, усі тікають, шукаючи прихисток. Але якщо тваринка залишилася в якомусь нашому місті, якщо в неї буде чіп оцей, ми зможемо з вами потім, рятуючи у притулок чи хтось із добрих людей, ми зможемо потім знайти вашу тваринку і вам віддати, і ви будете щасливі далі. Люди, будь ласочка, зверніть на це увагу. Чіп – це рятування вашого спокою, де ваша тварина знаходиться. Не марнуйте час, заїжджайте в ветеринарну клініку, чи під'їжджаючи до міста, яке не на окупованій території, шукайте ветеринара. Це не такі великі кошти, мабуть, десь 100-150 гривень буде стоїти чіп. Я їх замовила 60, тільки тому, що мені благодійна організація, ну, домовилась. Да, це може там рідкість десь оптом взяти, але у ветеринарів це є в наявності. Яка ваша улюблена кішка чи кіт хотіла повернутися до вас? Да усі хочуть жити знов з вами. Хочуть через місяць, 2-3 вас знайти. Будь ласка, зверніться до ветеринарів, до лікарів, до якогось перетину, до переселенського центру, де є мій телефон чи телефон іншого волонтера. Ми допоможемо вам вставити чіп. І ваша тваринка, вона не загубиться на потягу чи де. Зараз у притулках тварини, це, по-перше, їх заспокійлива обстановка, щоб була, їжу, щоб надати. І щоб потім роздивитися, які проблеми ветеринарні є. В нас не вистачає коштів на лікування зараз. Тому що, якщо ми приймаємо багато тварин, їх розвозимо по нашим волонтерам, чи по нашим, ну, знайомим, які можуть прийняти, чи по тим місцям, де зараз в нас є, ну, безпека, то потім ми розвозимо їм їжу, ну, ми видаємо те, що вони можуть нагодувати, але це не вирішить питання, тому що тварини кожне приїхали, кількість велика без паспортів, кількість велика, дуже подяка людям, які тікають від війни і хапають різних тварин, безпородніх хапають і завозять сюди, кого вони тікають без своїх приватних речей, але десь когось піймали, знайшли на вулиці, вони до мене дзвонять, їдуть. Я бачу, що ці тварини мали хазяїв, більшість, і ми спочатку, по-перше, їх пристроїмо зразу, тому що попадаючи з приватного будинку чи квартири до притулку, вони будуть мати великий стрес. І ми не знаємо характер собаки чи кішки. І ось може там, ну, я не знаю, як перевезення в тебе було, тому що я перевозила тварин у клітках, у переносках, да, дуже далеко перевозила. Ну, було ідеально, ну, тому що вони ж вже тут були адаптовані. Десь тиждень, 2-3 – це врятовані. А якщо тварина, яку ми там, ну, на центральній набережній підібрали 3 дні, 3 доби тому, то тварина, вона лежала, велика, яскрава, така гарна собака молода, вона лежить, в неї червоні очі, в неї усе хутро зверху, воно як у пил, гарь, якийсь копоть, да? І вона лежить, вона тільки зневожена п'є і лежить, і вона не може встати, тому що в нас її, мабуть, хтось довіз, викинув біля гарного двору. От. Є люди, які, рятуючи себе, хапали під... отак от собі якусь тварину і біжали. Я говорю, чия це? Не знаємо, заберіть, будь ласка, ми далі їдемо. Ось такі в нас трапляються зараз історії, це нова історія. То ми до потягів виїжджали, часто збирали там ті тварини, які там могли залишитись, да? Чи проблема була, що вискочила кішка чи що. А потім в нас була історія, це евакування людей, тварину, те, що, ну, воно не... А зараз те, що ми маємо, це
там же знаходяться на окупованих чи якісь територіях голодні тварини, і нема змоги передати корм, то єдиний шлях зараз – це кошти. Тобто ми на трьох з друзями зібрали 9 тисяч гривень і передали до окупованої території ці гроші. І дівчина, вона звітувала, де вона добула на чорному ринку цей корм і роздала трішечки притулків, трішечки ті, що 50 собак там на вулиці бігають. От таке зараз трапляється. Зміна трішечки йде нашої відповідальності. Тобто ми бачимо, на окуповану територію передати корм не зможе. І дуже велика проблема транспортування. У мене закінчилися усі можливості з моїм використанням чи когось, бо що Ігната завжди немає, а це була людина, яка поруч була, транспорт, він рятує людей. Я не можу звернутися. Ой, поїхали, там собака страшна лежить, і приїхали переселенці. Тобто з транспортом проблема дуже велика. Велика з тим, що на лікування зараз немає вже на ветеринарні коштів. Треба рятувати. А коли я буду лікувати, якщо немає коштів? І проблема передати корм. Дуже я розумію, що пересилання новою поштою – це єдиний шанс, може десь кудись я можу ближче. Але за 480 гривень, які з мене взяли 51 кілограм корму, де під Києвом собаки голодували, я передала. Це жах. Я вмоляла, я показувала свої документи, благодійна організація, що в мене притулок, не допомогло. Я говорю, кошти нічого не значать. Я заплатила за 51 кілограм корму сухого для собак, 480 гривень, і 22-го чи 23-го корм поїхав туди, під Київ, де він потрібен був, я не знаю, що. Може, Ігнат може додати ще якісь жахи, але в мене це вже... Ігнат, хочеться від вас почути поради, власне, людям, які їдуть з дому, і вони не збираються нікому тварину передавати, так вже сталося, таке у них вже відношення, так? Вони не передають. Які дії вони можуть зробити найменші, аби тварина врятувалася, хоча б не лишилася в квартирі закрита? Наверно, єдиний гуманний спосіб – просто випускати животне, якщо вже став вибір, що ми не беремо животне, хоча я таких людей іскренне не презираю. Я не розумію, яка може бути ситуація, коли ти не можеш взяти животне. Я розумію, що може бути там алабай, який 70 кілограм, але це рідкий випадок. А маленьку собачку, кота там… Презираю, правда, не знаю. Но уже, если уже такими категориями рассуждать, просто выпускайте их на улицу и все. Это животное. Ему наверняка там будет лучше, чем он просто голодной смертью от обезвоживания помрет в этой квартире. То есть я вижу на видео, как люди, соседи через глазок закидывают корм, капают воду коту. Там в Инстаграме, допустим, это ж ненормально. А сколько неизвестных, которые животные молчат, которые они себя не обозначают в квартире. Они просто умирают там и все. Поэтому самое меньшее выпустите уже, если на то пошло. Що б ще вам хотілося сказати людям, які взяли відповідальність на себе, приручили тварину? Вони огромні молодці. Я їх іскренне вважаю, правда. Тому що я бачу людей, які помимо своїх дітей, помимо своїх животних, ще по путі цепляють в машину, там битком їдуть з чужими животними, це, звісно, викликає восхищення і уваження безмірне. Безпородні. Забирають усіх, хто побачить. Як наразі містянам допомогти та долучитися до порятунку тварин? Чи це фінанси, чи можна корму везти? Без адрес, звичайно, ми просто ваші реквізити потім додамо в статтю обов'язково. Пані Оксана. Так, є, безусловно, запрос на фінансування, на корм і на транспорт. У нас є водителі, які готові їздити навіть в гарячі точки під обстріл, вивозити з приютів животних, збирати по мікрорайонам животних. Просто немає транспорту і все. Зараз це номер один потреба. Так, це везде. Я зробила пост зараз і буду шукати, може, знайомий я в оренді, чи як дадуть, я не знаю, нам автівка потрібна, тому що ви на легкій автівці використали то паливо, але не привезли ту кількість, яку могли. Тобто я вже розраховую так, що якщо буде паливо в мене і буде автівка, то автівка величенька, як бусик, щось таке, як газелька, щось таке величеньке, щоб везти вже можна було і людей, і тварин, і щоб везти була кількість, виправдовуючи паливо і ризики людини, яка за кермом їде. Тобто і це вже така потреба, яка ще на ранок не буде, то ми не зможемо втручатися в інші. А на нашій сторінці в Інстаграмі чи в Фейсбуці
Я, якщо маю час після рятування людей, тварин та ще ну, якісь наших планів, я виставляю там актуальну інформацію. Сьогодні це є номер картки, на сьогодні це є тварини, які потребують дому. На сьогодні це, по-перше, це наше лікування цих тварин, чи адаптування, чи я не знаю. Ну ось я звернулася через сторінку, мені допомогли придбати 60, хоч 60 чіпів, я зможу прочіпувати 60 тваринок. І на всяк випадок вони вже будуть мати в базі інформацію, яку, тобто я шукала, мені подарували сьогодні, я не знаю, що воно таке, але воно заспокоїло. От кішка доїхала до вас нормально. Тобто є собаки, які в нас падають на лапи і виють зараз. Це собаки після обстрілів, які до нас попали в притулок. У них таке, ну яке заспокійливе дам? Ніяке. Тільки любов, тільки підходити частіше, тільки давати спілкуватися з людьми та іншими собаками, які адаптовані. Ось Ліся наша, яка буде кішок усіх у притулку, та вона їх не дуже там грається з ними, але вона як старша, вона їх наблюдає за ними, спить з ними на одному дивані. Да, Ліся, про тебе, да. Може, я її нікому вже і не віддам, тому що вже не сталося так. Да. Координаторка притулку. Да, я в притулку працюю 3 роки, Ігнат з першого дня в притулку, да, з першого рятування, які ми там в притулку могли когось допомогти. Це були жахливі історії. Зараз прошу вашої уваги, люди, не кидайте тварин. Передавайте інформацію у соцмережах, де у сусідів залишилася тваринка. Передавайте інформацію через Фейсбук. Додавайте інформацію на відкрите, кудись пишіть у коментарах, де ви побачили скрутну історію. Не залишайте, будь ласка, тварин, тому що час, на жаль, у нас він зминає зараз ну, за 1-5 хвилин інформація, якщо дійшла до людини, вона зможе допомогти. Але, на жаль, любов людська, вона має межу. Зараз на цій межі ці тварини. І тварини зараз у Дніпрі. І їх дуже багато. Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Наш ефірний час у нас скінчився. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Оксана Семехіна, керівниця благодійної організації «Фонд право на життя» та Ігнат Шаповалов, волонтер також так цієї організації. І, власне, покинута кішечка та собачка, які потребують родини та вашої допомоги. Будь ласка, не будьте байдужі, не лишайте своїх тварин в квартирах, якщо ви від'їжджаєте. Ви відповідаєте за тих, кого приручили. Будь ласка. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую за увагу.